Це потрібно мені, це потрібно вам, вашій мамі, вашій подружці, вашій сестрі і усім жінкам, яких ви знаєте. Сьогодні хочу показати вам найкращу люксову косметику, що я спробувала за першу половину 2026 року. Тому, якщо вам цікаво, як створювався цей макіяж, то продовжуйте дивитися. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, ну а я вас більше не затримую. І поїхали! І почати я хочу з бази, яку насправді я маю вже дуже довгий час. І так як я маю досить збалансований догляд, на собі я бази майже ніколи не використовую. Проте в силу того, що останнім часом я з сімейних обставин не працюю з людьми, я почала шуршати по своїм поличкам, і ті продукти, які треба доюзати, бо в них закінчиться термін придатності, забирати і використовувати особисто. І таким чином я дійсно зрозуміла, що маю в своєму арсеналі скарб, який даремно недооцінювала. Це ось така зволожувальна база. Вона насправді для мене стала відкриттям ось нещодавно, тому що я зараз активно на ретиноїдах, і моя шкіра дуже така, знаєте, дуже лущиться, живе своїм життям, і вона потребує особливого догляду, особливої підготовки під макіяж. І ось ця база, окрім того, що доволі така, знаєте, живильна, жирненька, вона прям добре напитує вашу шкіру, є ще й певне відчуття, що вона створює плівку в хорошому сенсі. Ніби вона обволакує ваші усі шелушинки так, що вона намертво їх прибиває до вашої шкіри, і потім по ній вже тональна основа лягає дуже красиво. Плюс, дійсно, вона дає таке відчуття комфорту. Ви не відчуваєте пересушеності, навіть якщо ви на неї наносите матові тональні засоби. Вона дійсно відчувається протягом дня комфортно і допомагає мені в макіяжі. І зараз я розумію, що це продукт, до якого в цей період, коли в мене шкіра живе власним життям, в мене постійно тягнеться рука, от вже більше ніж половини тут нема, і я знаю, що я дійсно його докористую, і я вражена, чому до цього вона мені абсолютно якось не імпонувала, чому я її не розпробувала раніше, тому що в роботі я її використовувала як просто треба підготувати шкіру, але я навіть не думала про те, що вона настільки класно буде працювати саме на зневодненій шкірі, тому що виробник нам тут каже, що силіконів нема, проте вона дійсно якимось магічним чином вам розрівнює весь рельєф на обличчі, і тональна основа лягає на неї набагато красивіше. І це зараз от моє відкриття. Ну і якщо ви якийсь певний час підписані на мій канал, то я думаю, ви здогадаєтесь, який тональний займе перше місце за останні півроку з усіх тональних, що ми пробували. І це, звичайно, цей тональний від Prada. Та сама історія, що і з попереднім продуктом, що і з базою. Я взимку мала теж досить пересушену шкіру, тому що я теж і лікувала її, плюс був сезон опалення, і в мене були прям дуже сухі ділянки. Тут у вас буде посилання. Якщо вам цікаво, сходіть, подивіться. Я прям показувала, який стан шкіри в мене був, на яку шкіру я його наносила і як цей тон виглядав. Більш того, навіть коли у вас є якесь лущення і протягом дня ви його носите, він не починає все одно підкреслювати. Бо бувають ще такі тони, які ви ніби нанесли, ніби він впорався зі своєю задачею, нічого не підкреслив, проте проходить зовсім декілька годин і все. І вже результат не такий веселковий, вже вам не так це все подобається, тому що всі шелушіння піднімаються. З цією тональною основою такого нема, і для мене це просто от на сьогоднішній день еталон того, як має виглядати матова тональна основа, яка дійсно має красивий живий фініш, але при цьому працює на будь-якій шкірі. Ну, звісно, за умов, що ви якісно шкіру підготували. Тому що і на незневоднену, і на масну, і на будь-який можливий стан, який тільки може бути, а в мене комбінована шкіра схильна до жирності, вона на все лягає чудово. І от навіть зараз, я знову ж таки повторюсь, на ретиноїдах, але моє обличчя виглядає бездоганно з цим тоном, і це заслуга виключно цього тону, тому що я не знаю, яке відео вийде раніше, це чи перші враження з тоном від Селени, який зараз активно форсять блогери. І там був наглядний такий приклад того, що може робити матовий тон на зневоднену шкіру, як лягає погана тональна матова основа.
Це ж навпаки найкраща матова тональна основа, яку ви тільки можете уявити навіть на зневоднену шкіру, навіть на шкіру з нюансами. Прада просто молодці, я готова їм співати оди, я готова в кожному відео вам хвалити цю тональну основу, тому що вона справді неймовірна і тому що я вважаю її інноваційною, революційною, я вважаю її еталоном. Ось так має виглядати сучасна матова тональна основа. Ось так вона має себе вести протягом дня. Просто найкращий тон за останні півроку і, можливо, навіть за цей рік. Хоча в нас ще попереду півроку, можливо, хтось з брендів зможе переплюнути Prada, але поки що навіть близько ніхто не стояв з тим, що робить цей тон, тому що особисто для мене, як для володарки дуже активної Т-зони, мат набагато красивіше носиться в житті, ніж зволожування текстури. Але я ненавиджу матові текстури саме от за всі нюанси сухості, ще чогось, маски відчуття, підсушування шкіри. Багато є нюансів, як правило, тональних основ з матовим фінішем, і через це я їх не дуже люблю. І тут в нас якраз випадок м'якого мату, але дуже якісного м'якого мату, тому що обличчя залишається дійсно матовим дуже довгий час. Тому обожнюю, просто найкращий тон. І знаю, що всі, хто пробував його по моїй рекомендації, теж були від нього в захваті. І так само дівчата, які ще до мене його пробували, теж всім він подобається. Я не знаю жодної людини, якій би він не сподобався. Фантастичний. І коли мова дійшла до консилерів, я теж жодної секунди не вагалася, я чітко знала, які два консилери я вам тут покажу. І перший консилер – це, звичайно, консилер від Форда, тут його просто не могло не бути. Він зараз, не знаю, перевипустився, не перевипустився, чи залишили вони стару формулу, в мене це стара формула. І це надщільний консилер, який настільки ціпкий, що от як тільки він зафіксувався на вашому обличчі, ви спокійно собі по ньому вводите іншими кремовими продуктами, а йому все одно. Тобто, якщо вам треба перекрити якийсь постак на якийсь момент на вашій шкірі, на щічках, для того, щоб потім нанести рум'яна, і ви хочете нанести саме кремові, ось цей консилер вас ніколи не підведе. Звісно, в зону під очима я б не радила, хоча сам виробник ніби як його позиціонує як підсвічуючий консилер, і по лозіці в зону під очима він має йти, але він дуже щільний, от прям дуже. І наступний консилер такий самий щільний, але трошечки, на мій смак, полегше, проте він теж дуже залізобетонно тримається. І я б, мабуть, його радила б дуже молодим дівчатам або з дівчатам, у яких нема ще активних зморшок в зоні під очима, наносити його туди, тому що я майже впевнена, що він буде окреслювати всю сухість, все, що можна окреслити в зоні під очима. Якщо ви маєте цей консилер, напишіть в коментарях, напишіть мені, що я не права, нехай інші знають, але я чомусь думаю, що буде саме так, тому що він в мене з'явився тільки нещодавно, і я поки що не до кінця його протестувала, не тестувала його там на інших типах шкіри, тому мені важко сказати, але поки що от в мене такі думки, тому буде цікаво почитати, якщо у вас є досвід на віковій шкірі цього консилеру, і це консилер від Hourglass. Я дуже довго не купувала його, тому що в мене є тон від них, і це єдиний продукт, який мені від них не подобається. І я чомусь думала, що кремова текстура – це взагалі не ваш профіль. Ребят, не лізьте туди, не треба, робіть сухі запечені продукти, вони у вас виходять ідеально. Проте беру свої слова назад, консилер неймовірний, дуже красиво виглядає на шкірі, і якщо у вас от такі проблеми, як у мене, якщо у вас окреслені оці заломи під очима, якщо у вас дуже тонка шкіра, але при цьому вона не суха, то він таке відчуття, що ніби як створює, створює холст, створює більш однорідну текстуру, таке відчуття, що він якось розгладжує, можливо, софт-фокус якийсь, можливо, от щось таке, що ось цей момент не такий помітний, хоча ніби як він не позиціонується у них як підсвічуючий, але я от позаду бачу airbrush. Тобто мої відчуття мене не підвели. Так і є, він вам робить розфокус легкий і за рахунок цього набагато красивіше виглядає. Проте, повторюсь, я б була б обережна в зоні під очима, на якій є дуже сильні вікові зміни, тому що він ультращільний. Це дуже щільний консилер, який ще й схоплюється. Ну і, звичайно, є ще один продукт, на якому я ніколи не раджу економити. Коли мене питають, що можна придбати з бюджету,
я кажу, головне купіть консилер, тон і пудру з люкса, тому що це найважливіше, це те, як буде виглядати ваша шкіра, тому що бронзер, рум'яна, це все можна знайти в бюджеті при повному бажанні. Є непогані продукти, але от те, як буде виглядати ваша шкіра, наскільки вона буде доглянутою після макіяжу, наскільки макіяж буде все саме красиве піднімати і все таке, що ви хочете приховувати, це от залежить саме від тону, консилеру і пудри. І ця пудра для мене стала величезним відкриттям, тому що до того, як я спробувала цю пудру, я завжди кричала, що я ненавиджу пудри з мікою, через те, що в мене активна Т-зона, вони мені не тримають макіяж. Я люблю пудри з тальком, я дуже сумую, що бренди перестають їх випускати через нові закони в ЄС, але ця пудра поламала трошечки мої уявлення про пудри з міки, і це пудра ось така від Chanel. Зараз в мене з'явилася ще одна пудра з міки, яка їй вже створює конкуренцію, але цю пудру я вам покажу у перших враженнях там, де Селена. Тому підписуйтесь, щоб обов'язково його подивитись і не пропустити. Так от ця пудра створює неймовірний розфокус. Вона просто блюрить шкіру в прямому ефірі. Вона дуже красиво лягає, вона дуже тонко лягає. І найголовніше, я дуже рідко наношу пудри пуховкою, тому що я не люблю, коли пудру видно на обличчі. Цю пудру не видно ані пуховкою, ані пензликом. Будь-яким шаром ви її наносите, і вона лягає просто як друга шкіра. Вона повторює кожен рельєф вашої шкіри, нікуди не западає, нічого не підкреслює. І при цьому для пудри з міки досить непогано тримає себум. Фантастична пудра. Я після цієї пудри хочу пробувати продукти Chanel, тому так само порадьте мені щось ще, тому що в мене такий не дуже вдалий з ними досвід, багато чого мені не дуже, і мені б хотілося закріпити цей результат, і щоб щось було ще дуже, тому що пудра фантастична. І це пудра, яка теж вам ніколи нічого не підкреслить, а навпаки створить ідеальну шкіру. А це саме те, що ми в пудрах і шукаємо, щоб вони робили нашу шкіру краще, фіксували макіяж і робили краще. І якщо ми говоримо про продукти для корекції обличчя, то я зрозуміла, що за ці півроку я не спробувала бронзера, який би мені сподобався. Тому напишіть мені, нам як мінімум на кінець року, на фаворити року будуть потрібні бронзери, хоч якийсь бронзер нам не буде потрібен. І якщо у вас є класні бронзери, яких я ще не пробувала, напишіть обов'язково, я хочу спробувати якийсь класний бронзер. Якось щось ці півроку взагалі ми дуже з вами мало бронзерів пробували, тому в сьогоднішньому макіяжі я використовувала перевірений часом бронзер від Dior старенький. Він в них зараз перевипущений, але я дивлюсь, що він практично так само виглядає, як і от стара версія. Просто, скоріш за все, тальк прибрали. Люблю цей бронзер, але немає сенсу на ньому зупинятись. Проте є сенс зупинитись на найкращих рум'янах у світі. Hourglass, будь ласка, вибачте мене, до нещодавно я кожен раз, коли в житті мені не треба було зробити якийсь швидкий макіяж, йшла в їх лімітовані палітри, брала звідти бронзер, брала звідти рум'яна, брала звідти пудри, і все виходило ідеально. Воно досі так виходить, але в них з'явився конкурент, який підійде дівчатам, у яких є певні нюанси на шкірі, тому що продукти від Hourglass все ж таки світловідбиваючі, і не всім вони підходять, не всі дівчата це люблять. Цей же продукт блюрить щічки в прямому ефірі. Це самі блюрячі рум'яна, які я пробувала в моєму житті. Він робить щось фантастичне, і при цьому в них є матові варіанти. І ці матові виглядають дуже живо. Це не глухий мат, це природній такий красивий рум'янець. Звичайно, я кажу про ось ці рум'яна від Chantecaille. Я вимушена їх зберігати ось так в коробках, тому що вони виглядають абсолютно однаково, і щоб кожен раз їх не перевертати, не дивитись де що, мені зручніше їх зберігати ось так в коробках. Але це, мабуть, єдиний мінус, окрім того, що ще дзеркало малесеньке, і, звісно, макіяж щічок в нього робити незручно, таке дзеркало, точно ви тут в нього не нафарбуєте себе повністю, але сам продукт всередині – це витвір мистецтва. Це одні з найкращих рум'ян, що я пробувала в моєму житті. В цілому все, що ми спробували з вами у відео з Chantecaille, хоча там було небагато продуктів, після цього я ще деякі інші пробувала. Я в захваті від усього, бренд має мій кредит довіри. Далі були продукти для брів, і тут в мене все по класиці. Якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, я продуктом для брів особливо не зраджую. Якщо ми говоримо про олівчик, то сьогодні це був олівець від Анастасії. І якщо ми говоримо про гель, то це завжди Benefit. Я його
Це просто найкращий гель, я можу вже бути його амбасадором. Бенефіт, зв'яжіться зі мною. Так, як я показую ваш гель в кожному відео, мені здається, жоден блогер не показує, буквально в кожному. Мені здається, на каналі може там 2-3 відео, де його немає, і, скоріш за все, це перші враження. Цей гель – це найкращий гель, я йому не зраджую. Він здатен вам і ламінування зробити, якщо ви такий ефект любите, і разом з тим він вам просто може красиво зафіксувати брови. І при цьому він ніколи не залишає ні плівки, не конфліктує з іншими продуктами. Найкращий гель ever. І говорячи про найкращі продукти далі, я, звісно, не можу вам не показати ще олівець для очей від Chantecaille. Це в мене у відтінку Jasper. І я після цього придбала ще 2 олівці в інших кольорах, настільки цей олівець мені сподобався. Після того, як він з'явився в мене в косметичці, в мене тягнеться рука виключно до нього. Він відсунув усі олівці, які я до цього любила. Він став моїм безумовним фаворитом через те, що в нього дуже-дуже хороша стійкість. При цьому він гелевий і в нього дуже хороша піддатливість. Ви можете з ним робити все, що хочете, але разом з тим, не дивлячись на те, що він гелевий, він не сипеться. Ви наносите в міжвійку, він не сипеться. Ви тушуєте, він не сипеться. Це дуже рідка якість для олівців гелевих, щоб вони не сипались. І я за це його обожнюю, тому що від нього нема ніяких проблем. Більше за все в макіяжі я не люблю бруд. Я не люблю підчищати. Я люблю працювати одразу чисто. І цей олівець дає мені таку можливість. І хтось з дівчат мене, до речі, питав, я порадила, і так само залишились дуже задоволеними, тому що він, дійсно, він не подразнює очі, він добре носиться, він, скоріш за все, гіпоалергенний, тому що в мене питали саме олівець, який не буде подразнювати очі. І це був перший олівець, про який я подумала, тому що в них дуже чисті формули, вони за цим слідкують. І говорячи про рідкі тіні, я останнім часом не особливо часто їх купую, тому що багато є відкритих, хочу позакінчувати деякі перше, ніж купувати нові. Тому я покажу продукт, який я пробувала більше, ніж півроку назад, але від якого я в шаленому захваті, який я використовую на кожен день, який блюрить вам повіки, який класно тушується, який дуже-дуже стійкий, який піддатливий, до якого в мене нема питань, і який я 100% з часом придбаю в інших кольорах. Це ось такі кремові тіні від Mario. Я цей бренд з кожним новим продуктом все більше і більше починаю любити, тому що 99% продуктів, що я пробувала від цього бренду, мені подобаються. Вони неймовірно якісні. І ці тіні – це один з таких продуктів. Я в захваті від нього. І я думаю, що ці тіні будуть дуже-дуже красиво лежати на вікових очах саме через ось цей блюр, який вони дають, тому що вони лягають дуже тонесенько, але при цьому підблюрують повіку. І коли мова зайшла про палітри, насправді ми їх спробували з вами дуже-дуже багато і дійсно якісних. І тут теж мав бути Mario, але я вже настільки його часто показую і в кожному другому відео згадую, що я подумала, давайте все ж таки я покажу щось ще інше, що я дійсно люблю, що мене дійсно вразило. І для мене відкриттям, таким самим приятним, як і Prada, і Chantecaille, за ці півроку став ще бренд Valentino і їх тіні. У мене був огляд, в мене було аж 3 різних макіяжі в різних техніках. У вас тут буде посилання. Якщо цікаво, подивіться. Чому я виокремила саме ці тіні? Тому що там ще і Hourglass був, і багато інших, насправді, дійсно хороших палітр, які мене вразили. Але я виокремила ці тіні саме через, по-перше, їх незвичне пакування. Я в захваті, мені дуже подобається естетика Valentino. Мені дуже подобається ось ця концепція про 2 палітри в одній. І також я в захваті від того, наскільки їм вдалося зробити комерційно вдалі складні кольори. Якщо ви подивитесь в цю палітру, в нас тут сірий. Зробити якісний сірий, як у виробництві, щоб він якісно тушувався, так і в колористиці, щоб він пасував. Це дуже складно. І та сама історія стосується червоного, тому що це колір, який здатен всю хворобливість з вас витягнути. В цій палітрі дуже вдала колористика, вона дуже-дуже красива. Але окрім цього всього, самі тіні неймовірно якісні. Я прям отримувала суцільне задоволення і сьогодні, коли ними фарбувались, тому що вони не сипляться, вони майже не пилять. Не дивлячись на те, що тут багато сухих, тут різні формули. Ця, наприклад, це суха формула, вона майже не пилить.
прекрасна просто палітра. Єдине, що якщо ви любите, прям занадто яскраве сяйво, вона вам може не сподобатись, тому що тут сяючі такі дуже делікатні. В цілому вся палітра, попри те, що вона здається дуже яскравою, вона носибельна. Нею цілком можна робити макіяжі на кожен день, навіть якісь такі цікавенькі, щось сіреньке, щось червоненьке, але при цьому це не буде виглядати якось занадто. Цими кольорами можна робити макіяжі в офіс. Тут дуже-дуже красива колористика. Я не знаю, чому про косметику Валентино говорять так мало. Я не знаю, чому про цю палітру взагалі на Ютубі майже практично нічого нема, навіть на англомовному, але вона точно вартує кожного свого центу. Неймовірно якісна річ. І також ще один продукт від Hourglass, який я б хотіла виокремити, це їх туш, з якою в мене були складні стосунки, яка мені сподобалась не одразу. Але згодом вона увійшла навіть в мої фаворити серед тушей. У мене теж було відео на каналі з підбіркою найкращих тушей. Тут буде посилання, якщо цікаво, подивіться. Мені подобається, як ця туш створює дійсно ляльковий, красивий погляд. Вона і подовжує, вона і об'єм дає, і при цьому тримає завиток після кьорлеру. Прекрасна туш, не сипеться нічого. До неї просто нема ніяких питань, і саме тому мені дуже захотілося цю туш теж тут відмітити. Були там ще й інші хороші туші за останні півроку, але я показувала все в тому рейтингу. Для цього відео вирішила ще раз виокремити цю туш, тому що про неї на каналі я говорила дуже мало. Наступний продукт, який абсолютно точно вартує вашої уваги, який робить якийсь блюр в прямому ефірі. В нас сьогодні дуже багато блюру, до речі, але це правда. Я дуже довгий час була абсолютним фанатом пресованих пудр від Charlotte, саме за їх можливість блюрити шкіру, за те, як вони роблять розфокус. Проте, коли я спробувала цю пудру, я зрозуміла, що я, мабуть, більше Charlotte не повторюватиму. Я буду повторювати її, тому що вона блюрить ще більше. І це ось така неймовірна пресована пудра від Hourglass, яка реально робить якусь просто магію на вашому обличчі, яка розглажує шкіру, перетворює її на якийсь фільтр. Фантастична, просто фантастична пудра. Вона лежить невагомо, вона лежить тонесенько. І мені здається, що вона навіть лежить тоньше, ніж Charlotte. Що Charlotte може трошечки заважкуватою бути, наприклад, в зоні під очима, якщо вона суха. Мені чомусь здається, що ця пудра, чисто навіть на дотик, набагато тонша, і я думаю, буде більш комплементарною навіть в зоні під очима для дівчат, у яких є там певні нюансики, якщо хочеться зону під очима заблюрити, тому що я знову ж таки постійно блюрю. Тепер вже і консилером, як бачите, від них, і пудрою, для того, щоб зробити більш однорідну текстуру під очима, щоб не було видно ось цих моїх заломів. І ця пудра дійсно робить магію, вона абсолютно виправдовує усього хайпу, який я про неї чула, тому що вона фантастична. Далі був продукт, про який я чула від дуже багатьох колег з навчання, на підвищення кваліфікації, коли я ходила, і я від кожної чула, який це фантастичний хайлайтер. Потім я якось знімала вам макіяж Ніни Парк, до речі, подивіться. Там дуже багато я давала корисної прикладної інформації про макіяж, прям такий туторіал повноцінний. І от коли я знімала цей макіяж, я робила потім анонс в своєму телеграмі, і, до речі, на телеграм теж підписуйтесь, там багато всього корисного, чого нема тут. І зайшла на сторінку Ніни і побачила, що навіть Ніна Парк працює з цим продуктом, і я насправді не здивована, тому що я людина, яка не користується хайлайтером в повсякденному житті. Я не дуже люблю, зазвичай мені вистачає просто підсвічуючих пудр Hourglass на периферію обличчя, і цього більш ніж достатньо, або там рум'яна з сяйвом. Але цей хайлайтер робить такий глоу, він так красиво вам підсвічує вилиці, він робить вам настільки живу, дорогу шкіру, що повз нього просто неможливо пройти. І це ось цей хайлайтер від Chanel, знову ж таки, ще один дуже вдалий продукт від них. Я дуже хочу більше познайомитись з брендом саме з ось такими продуктами, тому що це феноменально, як на мене. Тому якщо ви знаєте, обов'язково пишіть. Я знаю, що зараз вони випускають подвійний стік, там буде і хайлайтер, і рум'яна. Цікаво, чи буде ця сама формула, але ось це, дівчата, це скарб. Це треба вам, мені, всім. Єдине, що це продукт, який потребує вміння з ним працювати.
Я вам пошукаю, тут теж прикріплю відео, або в інфобоксі все буде. Я показувала, як працювати з цим хайлайтером у перших враженнях, та і з макіяжем Ніна Парк я теж показувала. Якщо вам не вдається його приборкати, подивіться, з ним треба вміти працювати, але це текстура така, з якою треба вміти працювати. І от якщо ви з нею працюєте правильно, белісімо. Ну і останнє, звичайно, це губи. І як би не було дивно, найбільш улюбленим олівцем за останні півроку в мене став абсолютно бюджетний олівець, про який мене під дуже великою кількістю відео питають, що за комбо для губ, тому що в мене улюблене комбо – це цей олівець і там ще один бальзамний стік від Ріани. І це олівець за 3 чи за 4 долари. Це ельф. Це фантастично красивий теплий нюдік. Сьогодні мій макіяж губ, він трошечки не вписувався, тому що в мене така досить холодна серединка, і саме тому я його сьогодні не використовувала. Але якщо ми будемо говорити з вами за найкращий олівець за останні півроку, це він. У мене на кожен день рука до нього тягнеться постійно. Не дивлячись на те, що я люблю саме гелеві олівці на губи, я люблю стійкі губи. Цей олівець у дереві, він не дуже сильно стійкий, але цей колір, я йому готова пробачити все. Всі продукти, до речі, завжди є в інфобоксі з кольорами, з усім. Тому якщо ви щось хочете знайти, заходьте, там я завжди все залишаю. Проте сьогодні, звісно, мені треба було підібрати якийсь інший олівець. І от нещодавно я згадала про олівець, який дуже довгий час любила, а потім якось за нього забула, тому що він такий досить холоднуватий. І це олівець від Ламель у 410 номері. Це такий, знаєте, ідеальний нюдік. Він з трошечки мертвячинкою, щось таке трупне в ньому є. Але в хорошому сенсі він красивий колір, якщо його обіграти красиво помадою, він от дійсно нюд. Ну і на губи, на серединку я наносила продукт, який можна було б показати не щічки, але мені хотілося показати чисту дію продуктів від Chantecaille, тому що продукт, який вам покажу зараз, це мультифункціональний продукт, який бренд позиціонує як продукт і для губ, і для щічок. Мені насправді він на щічках подобається навіть більше, але і на губах в цілому він не сушить, він доволі комфортний. І це ось такі рум'яна від Valentino, це мініатюрка, дивіться, вони в них більше в розмірі насправді. І фантастичні, просто фантастичні рум'яна. Дуже-дуже красивий колір, теж неймовірно блюрять щічки. Дівчата, да, у нас сьогодні з вами повний блюр. Мені дуже-дуже подобаються ці рум'яна. Я повторюсь, для мене в цьому році, в цих перших півроку цього 26-го року Prada, Valentino та Chantecaille стали просто брендами-відкриттями цієї половини року. Я в захваті від цих брендів. Я думаю, що по кількості продуктів, які я вам показала в цьому макіяжі саме від цих брендів, все говорить само за себе. Дуже-дуже мені подобаються ці бренди. Вони роблять фантастичну косметику. І ось такий макіяж в нас з вами вийшов. Насправді він був дуже-дуже швидкий, він був дуже легкий. Весь макіяж в мене зайняв, можливо, 40 хвилин. Продукти дуже піддатливі, продукти дуже легкі в роботі, і вони завжди дають фантастичний результат. Якщо мені треба щось на результат, я беру ці продукти, і я впевнена, що жоден мене не підведе, що цілий день мій макіяж буде виглядати ідеально. Ну і тепер хочу почитати про ваших улюбленців. Напишіть, які найкращі продукти ви спробували за першу половину цього року. Просто очманіти, Півроку минуло, вже 2026-го дуже швидко минув час. Особливо я якось гублюся, коли думаю про те, що моєму каналу 9 місяців. 9 місяців ми тут вже з вами. Я дякую вам, що ви продовжуєте мене дивитися. Я дякую вам за всю підтримку, яку ви мені надаєте. Я дуже-дуже це ціную, дівчата. І просто дякую, що ви все ще на цьому моменті, що дивитесь до кінця. Це дуже важливо для YouTube. Він любить, коли люди додивляються до кінця, коли людина затримує іншу людину на платформі, і потім ще й на інше відео йде. Для нього це прям найвищий ступень задоволення. Тому я дуже вам дякую, що ви на цьому моменті досі. Ну і побачимось в наступних відео на моєму каналі в четвер та неділю. І па-па!